Два працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» підіймаються на автопідйомнику, щоб спиляти верхні гілки дерева, яке знаходиться поруч з чотирьохповерховим будинком. Ціль – вберегти дах від можливих пошкоджень у разі падіння гілок. Омолоджувальну обрізку та знесення аварійних дерев активно почали проводити з початком повномасштабної війни, розповідає заступник директора підприємства Максим Доргаліс. Вся деревина, яка образовувалася в процесі, була передавалася військовим, яка на облаштування блендажей, яка для обігріву цих же блендажей. Рентеровна ми передали за 22-23 роки близько 2000 кубів деревини. Також ця деревина йде на потреби на сьогодні. Це пункти обігріву, пункти незламності. Сьогодні продовжується ця робота, обстежуються вже дерева старі, сухі і так далі, спільно з екологічною інспекцією обласною державною. Вони виписують акт, є комісія, яка це затверджує. Говорить, це необхідно задля безпеки містян. За дві останні пориви завалилося аварійних і неаварійних дерев близько 400 одиниць. Вони були здорові, цілі на перший погляд, але вони падали. Ми розпитали місцевих жителів, як ті відносяться до відповідних заходів. Щось нормальне, якщо це, звісно, дерев'я аварійного стану. Ну, а так, то дерев'я – це кислород, тому чим їх буде більше, тим краще в будь-якому випадку. Я вважаю, що це дуже потрібне діло, особливо зараз в ці времена року. Сильні вітри, вони можуть повредити і людину, і машину. Водночас омолоджувальна обрізка дерев може мати як позитивне, так і негативне значення, говорить екологиня з Харкова Тетяна Тихомирова. Це так звана оздоровча обрізка, яка, в принципі, дереву навіть іноді допомагає, якщо ми замазуємо правильно потім спил, дбаємо про нього. Є випадки, коли ми не можемо не обрізати дерево, якщо воно торкається дротів, наприклад, лінії електропередач. В Харкові дуже багато випадків, коли занадто обрізали дерева і за 2-3 роки вони, на жаль, гинули від так званого теплового шоку. Відповідні заходи в Миколаєві планують продовжувати і надалі, каже Максим Доргаліс. Кожного тижня в середньому отримують акти на знесення та омолодження від 30 до 50 дерев. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.